Всім привіт! З вами знову улюблений магазин туристичного спорядження «Горгани». Я Володя, а це кросівки Mountain Trainer GTX від Salewa. В кожного виробника є продукти, які здобувають серед споживачів найбільшу популярність. Італійського виробника Salewa одним з таких, без сумніву, є лінійка взуття Mountain Trainer. Перша моя реакція на ці кросівки – це вау! І дійсно, італійські дизайнери постаралися на славу. В таких кросівках не соромно прогулятись не те, що в горах, а й в Парижі. Кольори і дрібні деталі підібрані ідеально. Окрім кросівок, MTN Trainer існують також у вигляді черевиків. Що ж, перейдімо до деталей. В моїх руках оновлена версія кросівок. Збігаючи наперед, скажу, що основні зміни торкнулись підошви. Інші деталі розглянемо згодом. Вже з першого погляду зрозуміло, що кросівки призначені не для тривіальних задач. MTN Trainer GTX найкраще підійдуть для кількаденного трекінгу, стануть хорошим компромісом для тих, хто не любить важкі черевики, проте не готові підставляти свої ноги на випробування кам'янистим рельєфом. Наявність мембрани і класний дизайн дають можливість використовувати кросівки також у місті чи для подорожей. Верх черевика виготовлений із замші товщиною 1,6 мм. Має заводське водовідштовхуюче просочення. Слід зазначити, що таке просочення варто оновлювати час від часу спеціальними засобами. Що сильно відрізняє MTN Trainer від інших моделей – це наявність суцільного гумового ранта. Така риса притаманна переважно трекінговим черевикам. Гумовий рант захистить ваші ноги на кам'янистих ділянках маршруту. Для фіксації щиколотки та ноги з боків використовується традиційна салєвівська фішка – Tref System. Задня частина кросівка стала дещо м'якшою, що дає можливість нозі відчувати себе більш впевнено на тривалих спусках. Ще одна перевага MTN Trainer GTX – подовжене шнурування кросівка. Воно починається від самого носка і нагадує шнурування скельників. Таке шнурування дає можливість ідеально припасувати кросівок в залежності від вашої стопи, тим самим уникнувши таких ненависних натирань в поході. Знак Gore-Tex вказує на наявність всередині кросівка мембрани. Язичок кросівка м'який, при ході не відчувається. Внутрішній матеріал кросівка – м'який нейлон. Основний водозахист забезпечує двошарова мембрана Gore-Tex Performance Comfort. Вона вшита в кросівок у вигляді суцільної шкарпетки. Наступна зміна, в порівнянні з минулою версією кросівок, це відмова від системи Multi-Fit Footbed, тобто від розбірної устілки. Чому це сталося? Мабуть, все-таки більшість споживачів не користувалися цією фішкою. В порівнянні з попередньою версією, протектор підошви став більш агресивним. Такі зміни покликані забезпечити ще краще з'єднання на будь-якому типу рельєфу. Окрім традиційної для Salewa Climbing Zone в передній частині, виробник також додав два виступи в середній частині для більш зручного пересування драбинами на маршрутах Via Ferrata. В задній частині підошви бачимо невелику виямку. Це не лише дизайнерське рішення, воно покликано забезпечити кращу амортизацію п'ятки. Хвилинка загальних фактів. Вага кросівка в 42-му розмірі 540 грамів, що цілком непогано, якщо розглядати кросівки як альтернативу важким трекінговим черевикам. Кросівки випускаються як чоловічому, так і жіночому варіантах. Існують з Gore-Tex-ом і без Gore-Tex-у. Крім цього, випускається також шкіряна підсерія, де внутрішній матеріал, нейлон Gore-Tex, замінений на м'яку шкіру. Усі варіанти та кольори ви зможете знайти за посиланням під відео. Коротко підсумуємо. Mountain Trainer GTX – стильні та надійні кросівки, які чудово підійдуть для кількаденного трекінгу. Чи то болотистими стежками Карпат, чи кам'янистими розсипами Доломітів. Завдяки своєму дизайну, MTN Trainer GTX чудово впишеться в ваш міський стиль, підкресливши аутдорну приналежність. Наявність мембрани, а також якісного замшового матеріалу з водовідштовхуючим просоченням дає можливість використовувати кросівки зимою чи в міжсезоння. Ці та інші кросівки Salewa ви завжди можете знайти на нашому сайті gorgane.com чи в мережі магазинів Горгани.